Тут нам речі дають, ми їх перероблюємо. Оці всі речі, от у них. Вон аплікація, десь аплікація, десь вишивка. Ви самі це носите? Ну, вон всі сидять. Скажіть, як я зробила. Можна похвалити. Туди в білок. Так, вже знімає. Все, вже почали. Я теж. Херсонки вчаться шити одяг. Роблять це у майстерні «Сам собі дизайнер» 4 дні на тиждень, розповіла Любов. У п'ятницю у нас курси крої шиття. Ми самі собі викраємо, учимося, і все виходить, задоволені. Ну а тут, ви знаєте, заспокоюєшся, не чуєш, відводиш душу від цієї війни. Обстановка у нас, колектив, дівчата всі хороші і так по собі, що я тут сама молодша, то мені дівчата молоді дуже допомагають. От. Вони бачать, де щось машинку, я перший раз тут сіла за таку машинку. Майстерню «Сам собі дизайнер» заснувала громадська організація «Об'єднані любов'ю до дітей». Тут можна перешити футболки або джинси, пошити сумку чи зробити декоративну поробку, говорить Ірина Костінюк. Це ми написали проєкт і нам надали фінансування, ми це все купили. І тепер приходять всі, що всі матеріали, все безкоштовно, люди просто приходять і займаються. У нас так це розширюється, все більше і більше людей становиться. То ми так дивимося, як ми будемо ділити на дві групи. У нас тут є навіть курси кройки і шиття. Це все робили дівчата наші. Це з обичних футболок, які в гуманітарки надаються, бачите? А хлопчики. Вони собі роблять і вже мають якусь там індивідуальність. Майстриня Любов Бондаренко каже, навчати шиттю мріяла давно. Раніше навички передавала лише дітям та онукам. Люди доволі. Дівчинка в мене 15 років, вона вже на машинці навчилася шити, вже все робить, шиє, в'яже, вишиває. І молодь тягнеться, то теж подобається. В'язання гачком у дітей зараз. От в'язання гачком їм так подобається. І ми в'язали, і декоруємо одяг. Такі заняття для херсонок не лише можливість навчитися шити та поповнити гардероб, а й арт-терапія, говорить Ірина Костінюк. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.